Комплексну систему відео та електронної фіксації усіх дій щодо затриманої особи, починаючи з моменту і фактичного затримання, Custody Records встановили в Бориспільському районному управлінні поліції. Задля цього зробили перепланування приміщень і ввели нову посаду – інспектора із дотримання прав людини. Як все працює, бачила наша Ася Хасова. Вбиральня, гаряча холодна вода, місце для відпочинку, кондиціонер – і все це за європейськими стандартами. У Бориспільському районному управлінні поліції сьогодні презентували новітню систему, а саме відеоспостереження. Вона включає у себе повністю оновлені приміщення, де знаходяться затримані особи, комплекс відеокамер, моніторів та систему комунікації. Це система, яка реалізується Міністерством внутрішніх справ і Національної поліції задля забезпечення прав і свобод наших громадян під час затримання, а також убезпечення поліцейських від безпідставних звинувачень. Дуже важлива цієї системи є електронна реєстрація всіх доставлених осіб затриманих і цілодобова відеофіксація подій, які відбуваються. Під час презентації інспекторка з дотримання прав людини Світлана Настечина розповіла, що інформація про затримання людини з'являється в електронній системі під час складання протоколу. Всі дії правоохоронців і затриманих фіксуються на спеціальну боді-камеру. Повідомлення про затримання людини також автоматично з'являється на моніторі чергової частини та у консультаціях безоплатної правової допомоги. Я спілкуюся з ним. Задаю йому питання окремо від працівників поліції, чи били його, чи не били, чи обмежували його в правах, чи давали повідомити про факт свого затримання. Складають постанову, я ставлю відмітку, що особа була затримана не більше 3 годин. І так само потім ставиться відмітка, що особа протягом 3 годин вибула, щоб не обмежувати її права. Так все само відбувається із особою, яку затримали за вчинення кримінального правопорушення. Для затриманих є спеціальна кімната для спілкування з адвокатом. Там розміщена єдина камера, що не записує звук для збереження конфіденційності розмови. Стосовно мінусів і пропозицій, в принципі, одне з фундаментальних – це те, що великий плюс – це камера, відповідно, кабінет для координаційних побачень і затриманих. Щодо мінусів, я як такових поки що не виявив. Можливо, ну що за склом і маленький отвір для передачі документів. Я не знаю, наскільки там гарно чутно. Це єдине, що це не мінус, а це під питанням, оскільки ми ще не проводили процесуальних дій в таких приміщеннях. Людину після 3 годин перебування у відділку повинні звільнити. Підходить час. На моніторі червоним висвітлюється, що закінчує час затримання особи. Я повідомляю чергового. Черговий відкриває автоматизовані двері, і ми просто особу відпускаємо. Всі дії, які відбуваються із затриманою особою, всі ми контролюємо на моніторі. Так само контролює і чергова частина. Начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук зазначає, що ця система дисциплінує як працівників, так і затриманих. Людина розуміє, що з цим відеозаписом нічого не трапиться, оскільки доступу до цього відеозапису ні черговий, ні інший співробітник поліції немає. Це раз. Друге, самі громадяни, розуміючи, бачачи камеру, розуміючи те, що вони перебувають під відеонаглядом, вони вже не дозволяють собі тих дій, які б вони могли собі дозволити, якби ніхто цього не бачив. Також правоохоронець розповів, що вимкнення світла не вплине на роботу відеокамер. Ви бачите, що в черговій частині ми презентували вам панель, на яку виведені всі камери. Ви бачите, як тобто зрозуміло буде, що для цього є черговий, який одразу доповідає керівнику про те, що має місце виведення з ладу певної камери. В найкоротші сроки вона буде ремонтуватись або замінюватись. В разі, якщо буде припинена подача електроенергії, в нас є резервні джерела живлення для підрозділу, тому ці камери будуть працювати. Ася Хазова, Ірина Гонік, новини «Правда тут».